Добрий день, я Оля Щурик і щиро вітаю усіх глядачів «Контакту» у новому телевізійному сезоні. Сьогоднішню передачу ми присвятили 4-й річниці проголошення незалежності України. І ви побачите, як відзначили цю дату різні громади в Канаді, Америці і в Україні. Ви теж дізнаєтеся про роботу в Організації Об'єднаних Націй амбасадора України Анатолія Зеленка, як і також про ініціативу нашої молоді в ООН «Книжку жартів» молодого едмонтонця Марка Семотюка. А зараз вісті з України. Репортажі з України спонсоровані кредитовою спілкою «Будучність». Центральною подією дня стали урочисті збори у Київському палаці «Україна», звідки українське телебачення вело пряму трансляцію. Поява української незалежної держави на політичній карті світу стала однією з визначних подій всесвітньої історії другої половини ХХ століття, закономірним результатом вікового прагнення нашого народу бути господарем у власному домі. Щиро вітаю всіх співвітчизників, світове українство з Днем Воскресіння України. Головне пам'ятати, що держави стверджуються не деклараціями та зовнішніми ефектами, а здатністю до самоорганізації громадян, спроможністю забезпечити їх добробут і духовний розвиток, гарантувати нації гідне місце у світовому співтоваристві. Ми вистояли найбільш нелегкий етап і стверджуємося. Ми живемо, так було і так буде, бо ми великий народ. У нас є лише одне ім'я її Україна. Незалежність України для мене означає все моє життя. Я ждав цього часу, як нічого в світі. Незалежна Україна – це наше майбутнє, вірніше, майбутнє наших дітей. Це життя, це внутрішня свобода, це свобода розуму, свобода інтелекту, свобода волі. Це незалежна держава, в якій живуть люди за принципами честі, порядності, законності, в якій люди всі себе почувають вільними громадянами. Природа подарувала Києву на свято чудовий благодатний день. Його першою велелюдною подією стало традиційне покладення квітів до пам'ятника геніальному синові України Тарасу Григоровичу Шевченку. Його ідеали боротьби за волю, добро і людське щастя, поваги до інших народів співзвучні будівникам незалежної української держави. Ось чому до пам'ятника Тарасові люди приходять справді за покликом серця. Квіти до монумента покладають президент України Леонід Кучма, голова Верховної Ради України Олександр Мороз, прем'єр-міністр України Євген Марчук. Данину шани великому синові України склали народні депутати, представники районів міста, Збройних сил держави, зарубіжні дипломати, акредитовані у Києві. Звичайно ж, сьогоднішнє свято не безтурботне, і його учасники замислюються над перспективою нашої держави. Думаю, що наша Україна все ж таки стане Україною на рівні з іншими такими видатними вже країнами. Я думаю, що моя дитина буде рости в такій країні, де буде не тільки переважати гроші. Я б хотіла, щоб в нашій країні переважало більш любові до ближніх людей. Шануй тата і матір твою, і добре тобі буде, і довго проживеш на землі. Те, що завоювали наші, здобули батьки, діди і прадіди. Якщо це буде берегтись, є одна на світі батьківщина, і поки горить чумацький шлях, хай живе країненька калина у душі, у мріях. На його відкриття прийшли нащадки тих, хто восени 1846 року зустрічався з великим Кобзарем. Адже тоді у складі археографічної комісії він перебував на Поділлі і відвідав деякі села теперішнього Донецького району. Наш край вразив поета своїми піснями, розповідями та легендами, які згодом і знайшли відображення в його творах. Спогади про зустрічі з Шевченком подоляни передають з покоління в покоління. Пам'ять про нього вони бережуть у своїх серцях. Іменем співця народу, названо господарства, вулиці, йому встановлено пам'ятники. Віднині бюст великого Кобзаря стоятиме і в Дунаївцях. Його автори – скульптор Михайло Баланчук та архітектори Леонід Лось і Володимир Оникійчук.
Вдячні донеївчани і піднесли їм сьогодні запашний подільський коровай. Днями група жителів міста побувала у Каневі і привезла землі з могили Тараса Григоровича. Одну капсулу з землею школярі заклали у пам'ятник, а другу передали на зберігання у районний краєзнавчий музей. Про велич духу Шевченка, про його значення для кожного з нас, зокрема, і для всієї України, на урочистому мітингу говорили представники робітників, інтелігенції та молоді. Над центральною вулицею Дунаєвець лунали пісні на Шевченкові слова. І згадалися рядки із твору сучасного поета. Над землею, кров'ю ворога политу, свободи сонце дивиться з висот. І пам'ятники з бронзи та граніту тобі поставив вдячний твій народ. Воістину, рік незалежності вартий століття неволі. Усього за 4 роки вільна Україна відродила свої духовні центри, такі як Києво-Могилянська академія і Вищий Острозький колегіум. Саме тут формуватиметься українська еліта, яка куватиме майбутнє держави. 150 перших сподеїв, відновлено через століття колегіуму, що навчатимся на економічному, історичному та культурологічному факультетах, символічно отримали з рук самих засновників відомої всьому світу академії, князя Костянтина Острозького, першого ректора Герасима Смотрицького, а також його сина Мелетія, автора граматики словенської, першодрукаря Івана Федорова і випускника цього вищого навчального закладу гетьмана Конашевича Сагайдачного Біблії. І поклялися перед історією, сьогоденням і майбутнім України всотувати знання зі світової скарбниці і віддавати їх нашій незалежній державі. Серед почесних гостей такі відомі діячі науки і культури, як Микола Жулинський, Григорій Грабович, В'ячеслав Брюховецький. А також протектор колегіуму, глава обласної державної адміністрації Роман Василишин. Від імені президента України Леоніда Кучми і голови Верховної Ради Олександра Мороза він привітав присутніх зі святом і повідомив, що президент України готує указ про відновлення на базі колегіуму Острозької академії. І ми думаємо, що незабаром до 420-річчя Острозької академії буде історична справедливість, і ми отримаємо звання Острозька академія. Ми готові до цього. У нас є бібліотека, у нас є комп'ютерні класи, у нас є достатній склад викладачів, який може забезпечити той рівень, який був в Острозькій академії. У майбутньому тут планується відкрити факультети українознавства, іноземних мов, нетрадиційної медицини, юридичного та інших. Та наперекір труднощам є в нас добрі прикмети. Вони зігрівають душу, сповнюють надію. В ці дні школи України засипані новенькими підручниками. І вони надходитимуть і в березні, і в жовтні. Цю справу взяв під свій патронаж президент, Кабінет міністрів. Книги видаються дітям безкоштовно. Шкільні бібліотеки поповнились 92 назвами підручників загальним тиражем 21 мільйон примірників. Це 82% загальної кількості підручників. Дуже багато альтернативних підручників, таких, які може вчитель, творчий вчитель, використовувати у своїй роботі. І є для першокласників і букварик, і материнка, і первоцвіт, ви бачите, у мене в руках. На перспективу ми розробляємо підручники пробні і експериментальні, які плануються до випуску в наступному році. І ми маємо намір розпочати їх випуск з 4-го кварталу, якщо буде відкрите фінансування на них. А я підстави сподіватися, що і на наступний рік буде справа не гірше, ніж цього року? У нас кількість збільшується. В наступному році ми запланували, вже в перелік внесли понад 350 назв підручників. Якщо порівняти з цим роком, то це підвищення десь порядку на 100 назв. Репортажі з України спонсоровані кредитовою спілкою «Будучність». Український народний союз – це братська забезпеченева установа зі столітньою історією служби своєму членству. Ставши членом, користаєтесь його унікального резорту «Союзівка» та трьох публікацій «Свободи», «Веселки» та «The Ukrainian Weekly». УН «Союз» пропонує цілій українській громаді Канади найновіші забезпеченеві поліси. Просимо дзвонити на число 1-800-670-5463, щоб стати членом УН «Союзу». Astro Travel і Finnair пропонують найдешевші білети в Україну. Astro Travel полагоджує візи, запрошення, готелі, трансфери, іншуранс і все, що вам потрібно, щоб ваша подорож відбулася успішно.
Astro Travel висилає туристів в Україну вже понад 35 років. Коли ви замовите вашу подорож на Україну або до Польщі цього року, то ви можете виграти кошт вашої подорожі. Пам'ятайте, як в Україну цього року, то тільки разом з Astro Travel. Родина віддана службі громаді від 1925 року. Охоронне заведення кардинала Бетерс біля Дандес і Анет біля Кіо в Торонті. Тисячі кілометрів розділяють нас з рідними в Україні. Як допомогти йому тяжку хвилину? Для цього існує міст. Міст – найбільша у Північній Америці фірма, яка пропонує понад 200 видів товарів та послуг. Серед них пересилка пачок з новим та вживаним одягом, гарантована достава долярів до рук адресата, великий вибір харчів. Пам'ятайте, міст – найкращий шлях в Україну. Наша адреса 97 Six Point Road у Торонті, телефон 236-2032. А зараз запрошуємо вас подивитися, як українці Нью-Йорку відсвяткували День Незалежності. Добрий вечір, я Ліда Прокоп. 24 серпня є дуже важлива дата для всіх українців по цілому світі. І тому українська громада зібралась в місії при Об'єднаних націях Нью-Йорку, щоб відзначити це святкування. В цей день велика кількість представників світу прийшла, щоб відсвяткувати четверту річницю Державної Незалежності України. Між гістьми були голови відомих українсько-американських підприємств, керівники українських організацій, як також представники 185 постійних представництв різних держав до Об'єднаних націй в Нью-Йорку і 97 генеральних консульств. Під час прийняття посол Анатолій Зленко підчеркнув позитивні досягнення, які були здобуті в минулому році в Україні. Рік четвертий нашої незалежності був непростий. Заходи, які вживалися по просуванню економічної реформи і політичних реформ, вони здійснювалися хоча більш-менш і позитивно, але разом з тим вони нас натикалися на цілий ряд труднощів. Труднощі, перш за все, такого характеру, який пов'язаний, мабуть, з тим, що ще не всі повною мірою розуміють значення цих реформ. І, мабуть, в зв'язку з цим виникають певні такі неузгодження, певні непорозуміння і таке інше. Я думаю, що, незважаючи на всі ці негаразди, держава наша розвивається, держава наша утверджується і держава набуває міжнародного авторитету. Яка ваша праця буде на цей наступний рік? У нас праця є одна. Не на словах, а на ділі. Мати дійсні стосунки з місцевими організаціями, компаніями, з тим, щоб ми могли допомагати кожен день з будь-яких питань, коли підприємство чи Міністерство України цікавиться або має якусь проблему або питання, або шукає партнера, щоб ми могли допомогти. Помогти надійного знайти партнера. Не ті партнери, що знаходять наших підприємців в Україні, а потім дурять їх. А щоб коли до нас звертається, ми могли порекомендувати організацію чи компанію, яка дійсно є правдива, є солідна. А зараз Чикаго. Тут в четвер, 24 серпня, український консулят відзначив свято Незалежності урочистим прийняттям, а в неділю українці міста відзначили День Незалежності великою процесією від однієї церкви до іншої. На запрошення Генерального консула України в Чикаго гості прибули до готелю «Вестен». Свято відкрив хор «Сурма», який під керівництвом Романа Андрушка відспівав американські та українські гімни. Покажем, що ми,
Господар вечора, генеральний консул України у Чикаго Віктор Кирик, привітав усіх присутніх і у своєму виступі наголосив на досягненнях України за останні 4 роки. During the 4 years of independence, Ukraine gained significant success. I want to assure you that Ukraine in future will continue to be a stable partner in the world community of nations. And continue to carry out a balanced and predictable foreign policy. На закінчення консул Кирик підняв тост на здоров'я та зміцнення дружніх стосунків між народами України і Америки. В неділю 27 серпня 1500 людей зібралось під церквою Святого Володимира, звідки вулицями Чикаго почався похід на відзначення річниці незалежності України. В поході взяли участь українські молодіжні та громадські організації та численна громада. Похід зупинився при церкві Святого Миколая, де відбулась екуменічна відправа. Після цього похід знову вирушив в сторону церкви Святого Володимира і Ольги, де відбулась формальна програма, якою провадив архітект Орест Баранек. Головним доповідачем був перший американський амбасадор до Литви і теперішній дорадник президента Клінтона Дерел Джонсон, який спеціально прилетів із Вашингтону на це свято. What a thrill it is to come this morning and see all these flags, the symbols, the religious icons, and to hear the beautiful hymns which represent free Ukraine. To be here on the 4th anniversary and to celebrate with you in Chicago on behalf of President Clinton and Secretary Christopher. Після декламації Віри Лесик були привіти від губернатора Іллінойу в особі Пет Михалський, а майора міста Чикаго представив Білл Лукаусен. Свій привіт до громади виголосив також консул України в Чикаго Віктор Кирик. Ми там от співробітники Генерального консульства України вважаємо за велику честь святкувати річницю незалежної України разом з вами далеко від батьківщини. Так склалася доля нашої держави, що сьогодні ми святкуємо тільки четверту річницю незалежності України, хоч історія нашого народу сягає в глибину віків. Як болюче, коли так несподівано замикаються перед вами двері. Особливо, коли ви самітні, немічні, безпомічні. Управа українсько-канадського осередку опіки широко відчиняє двері таким людям, щоб ввести їх у новозбудовані просторі приміщення. Тут їх сердечно приймуть та обслужать у рідній мові. Будова осередку опіки вже майже закінчена, але ще вимагає немалих коштів. У ваших руках золотий ключ до щасливої, безпечної старости немічних дідусів і бабусь. Жертвуйте щедро та охоче. Бог любить тих, хто дає раду. Свої пожертви просимо висилати на адресу Українсько-канадський осередок опіки 123 LaRose Avenue в Торонті, телефон 416-243-7653. Eastern Economist is a new Ukrainian language weekly for those working and investing in Ukraine. From banking and investment opportunities to politics and lifestyles, Eastern Economist features up-to-the-minute information combining hard facts with thoughtful analysis. To subscribe, call today 312-278-8662. For the almost 90,000 children with physical disabilities in Ukraine, even the simplest things are difficult. They need extra help to walk, to talk, to learn, and to blossom. For most of them, this help is not available. The Children of Chernobyl Canadian Fund, together with Zanya Kushpeta and Oksana Kunenets, is helping to build the Jerelo Children's Rehabilitation Center in Lviv so that more children can become active members of their community. Please help us to give hope to these children and their families by donating to Project Nadia. Аптека Medical Pharmacy – власність української фірми. Наші професійні аптекарі-фармацевти відчитують світові рецепти і висилають в Україну ліки не тільки канадські, але теж ті, котрі є виготовлені в усіх країнах світу. Просимо звертатися до нас Medical Pharmacy особисто на адресу 340 College Street у Торонті або телефоном 416-922-4145. Ми піклуємось вашим здоров'ям і здоров'ям ваших рідних в Україні.
Продовжуємо нашу розповідь про святкування четвертої річниці незалежності України, цього разу із Торонто, де український консулят справив дипломатичний вечір для провідників української громади та дипломатичного корпусу. Відзначення незалежності в Торонто було зорганізоване спільними зусиллями консуляту України Торонто та місцевого Конгресу українців Канади. На свято були запрошені репрезентанти консулятів різних країн світу з дипломатичними представництвами в Торонто, місцеві державні політики та провідники української громади. Всіх гостей привітав співгосподар вечора консул України в Торонто Олександр Соботович. Today, as never before, we have good conditions for Ukrainian-Canadian cooperation. Prime Minister of Canada, Jean Chrétien, and Canadian government not only comprehend, but also support this process of cooperation between our two countries. Привітами виступили представники різних урядів. Від прем'єр-міністра Канади склала привіт Джін Агустін. It is very important that we acknowledge the place that the Ukraine has taken, that the Ukraine is playing in this world that is becoming more and more the global village. Від провінційного уряду говорив Дерван Шей. We are here to celebrate a triumph of the human spirit. A spirit that values liberty and democracy and faith. A spirit which survived even the horrors of communism. Від міста Торонто говорив Дейв Гатчен, а від української громади Торонто говорила голова місцевого відділу КУК Марійка Шкамбара. Distinguished councils of the many countries that are represented here, dear friends from the many ethnic communities, Дорога, шановна українська громада. 300 years the Ukrainian people fought against enslavement to obtain their freedom. It was a hard and long struggle with the loss of many lives, and this anniversary would not have been possible without their dedication and their love for their country. Доктор Олег Романишин та доктор Юліан Пелек представили подарунок для амбасади та консульства в Отаві. Бронзові герби України. Для музичної розваги виступили срібні передзвони із Чернівців та фортепіановий дует Нелі та Юрія Кричковських. За кілька днів в Оквіл, Онтаріо, відбулось відзначення незалежності для цілої української громади. Вже близько 9-ї години ранку почали з'їжджатися гості на громадське відзначення 4-ї річниці незалежності України. Тут на них чекав невеличкий ярмарок, де можна було придбати або намисто для любої дружини, картини для дому, пахучий мід або книжечки для дітей. Добрий день, продаємо книжечки для дітей і для внуків. Різного віку, які вам потрібні, з малюночками, без малюночків. Добрий день. Книгарня «Арка Квін» приготувала різноманітну виставку платівок та касет сучасної української музики. Для дітей цей день також свято, і дорослі подбали, щоб для них тут було багато веселих забав. Формальна частина свята та концерт розпочалися пополудні внесенням прапорів та державними славнями. Шеститисячну громаду привітала господиня свята пані Марійка Шкамбара. Учасники танцювального ансамблю «Барвінок» традиційним привітом привітали почесного гостя свята, амбасадора України до Організації Об'єднаних Націй Анатолія Зленка, який виголосив головну промову. Стане Україна і розвіє тьму неволі, світ правди засвітить і помоляться на волі невольничі діти. Далі в програмі ви почуєте інтерв'ю із паном Зленком про успіхи України в Організації Об'єднаних Націй. Продовжив свято виступ чоловічого хору «Бурлаки» під диригентурою Квітки Кондрацької. Запрягайте, хлопці, коні, коні вже нам спочивать, хай поїде степ широкий, слави волі добувать, хай поїде степ широкий, слави волі добувать. Майстерним було виконання танцювальних номерів солістами українського танцю та ансамблю «Барвінок», як також музичної молитви популярного вокально-інструментального ансамблю «Заграва».
виступ жіночого хору «Діброва» осередку «Сум» в Торонто під регентурою Ореста Брезденя завершив успішно проведене свято. В Едмонтоні з нагоди Дня проголошення незалежності відбувся великий святковий концерт, який показав зацікавлення громади Едмонтону українським виконавчим мистецтвом. Приблизно 600 людей прибуло до парку Гаврилака в Едмонтоні в неділю 27 серпня, щоб відзначити четверту річницю незалежності України. Програмою провадили Роман Британ, ведучий популярної української радіопередачі в Едмонтоні, та Катруся Лабач від «Контакту». Надзвичайним був виступ гайдамаків – українські хлопці, які втікли з Боснії 2 роки тому. Серед публіки були також українські гості із Бразилії, які також прибули на це святкування. Головну промову виголосила міністр природних багатств Канади Енн Маклеллан в імені уряду Канади. I was delighted to welcome President Kuchma here in Edmonton before he went on to the meeting in Winnipeg. As we spoke, I could see the enormous desire and commitment on his part and his country's to establish a democratic, market-oriented, prosperous nation. I think that determination and that commitment impressed all who met President Kuchma. Оригінальну хореографію Гуцулки виконав танцювальний ансамбль «Дунай». Хореографія Нагачевська. На свято прибула також мер міста Едмонтону Джан Раймер і склала свій привіт громаді. Sincere congratulations to all people of Ukrainian descent as we celebrate Ukrainian independence. Без сумніву, сміливим був виступ дуету юних танцюристів Дарії та Маркіяна Багнюка танцювальної школи Святого Андрія. Далі виступ декламація Олі Пантелюк та хор «Сумку» із Едмонтону, диригентура Лесі Погорецької. При кінці концерту Стен Кобилко, голова Конгресу українців Канади Едмонтону, висловив щиру подяку всім за зусилля та за присутність. Пішимо, біжимо, летимо, і чим далі, тим швидше. Кажуть, час – це гроші, але щоб для вас це були великі гроші, доручіть ваші фінансові клопоти кредитовій спілці «Будучність». У нашому новому зручному приміщенні все готове для зустрічі дорогих гостей, наших клієнтів, депозити, позики, автоматичний касир, дитячі конта і все це, щоб ваш час і ваші гроші працювали на вас. Мільйон людей по цілому світі у пошуках найвищих відсотків від капіталу звертаються до Mutual Funds. Чому? А тому, що протягом довшої мети Mutual Funds без сумніву забезпечують набагато швидший ріст капіталу, ніж будь-які інші інвестиції. Фінансова незалежність – це одна з найважніших підстав, на якій можна будувати родинне життя. Чи то в оплаті вищої освіти, чи родинного дому, подорож по світі,
через забезпечення амбулаторії. Наші різноманітні mutual funds допоможуть вам досягнути вашу фінансову мету. Отож, забезпечте своє майбутнє. Долучіться до групи найшвидше зростаючих фондів у Канаді. Фінансово сильні, екологічно чисті. Нашими mutual funds керують досвідчені інвестиційні професіоналісти Ігор Ігнатович і Роберт Свон. Ці фонди є реєстровані на RSP. Дзвоніть. Clean Environment Mutual Fund. Ми дбаємо про вашу фінансову незалежність. Зараз розмова із неодноразовим гостем нашої програми, послом України до Америки Анатолієм Зленком. Ми попросили розповісти про його роботу в Організації Об'єднаних Націй. Розмову із амбасадором Зленком почали ми про перші кроки України на інтернаціональній політичній арені світу та взагалі про важливість Організації Об'єднаних Націй. Я хотів би сказати, що ми дивимося зараз на свою участь в цій організації з огляду на поліпшення в цілому нашої роботи, підняття політичного рівня цієї роботи, визначення більш чітко тих пріоритетів, які мають національний інтерес для нашої держави, і, звичайно, якомога краще бути причетними до глобальних проблем, які мають можливість впливати на визначення загального світоміру і в тому числі визначення місця України, з якого, скажімо, боку вона могла б знайти своє місце, щоб бути причетним до цих проблем. За короткий час у посаді амбасадора до Об'єднаних Націй Анатолій Зленко виявив надзвичайну ініціативу та успіх в користь молодої України. Вистарався позитивних результатів у виборах України до престижевих органів Об'єднаних Націй, до Комісії прав людини, до ЮНЕСКО та до Виконавчої ради розвитку Об'єднаних Націй. Ми обрані до цього органу на 3 роки, і наше членство починається з 1 січня 96-го року. Я хотів би сказати, що була надзвичайно жорстка боротьба за обрання, і, скажімо, в такій жорсткій конкурентній боротьбі нам вдалося перемогти цілий ряд країн, в тому числі і Російську Федерацію. Ми набрали значно більше голосів, ніж вдалося це зробити представникам Росії. Я хотів би також сказати, що такі ж боротьби проходили і вибори до виконавчої ради дитячого фонду ООН. Впливові держави втратили свою можливість бути обраними чи навіть переобраними в керівний орган цієї важливої програми ЮНІСЕФ, і Україна вперше, як і в програму розвитку ООН, так і в ЮНІСЕФ, вперше була обрана. Я хотів би сказати, що це не просто перемога, це свідчення того авторитету, який ми сьогодні набуваємо в Організації Об'єднаних Націй, це свідчить про нашу компетентність, про наш професіоналізм і про наше розуміння, значення, розширення членства України в різних органах ООН. Головне завдання пана Зленка в Об'єднаних Націях – це збереження територіальної недоторканності України. Наша участь в Організації Об'єднаних Націй також підпорядкована головному завданню. Ми маємо використати можливості Організації Об'єднаних Націй як такі, що можуть гарантувати нашу територіальну цілісність, захищати наш суверенітет, нашу незалежність і недоторканність кордонів України. Праця престижева, але не легка. Пан Зленко працює около 16 годин денно на посаді амбасадора і має неабиякі плани для України в майбутньому. На порядку денному, звичайно, стоять і обрання України до інших органів. Ми працюємо вже зараз. Я хотів би сказати, що ми вже розпочали конкретну роботу, пов'язану з обранням України, скажімо, на посаду голови Генеральної асамблеї в 97-му році. Я думаю, що нам треба докласти максимум зусиль. Україна ніколи ще не обиралася, скажімо, таку важливу і високу посаду такої світової організації, як Організація Об'єднаних Націй. У нас на порядку денному стоїть питання обрання України до Ради безпеки ООН. І ми над цим питанням вже працюємо. Вибори відбулися в 1999 році. І це також обрання десь. Членство почнеться з 2000 року на 2 роки,
розумієте, що для нас це надзвичайно важливо, хоча начебто й далеко, але ми сьогодні вже працюємо над цим питанням. А яка роля діаспори у процесі розвитку державництва України? Тут цікаве питання. З одного боку, я можу сказати, мені незручно втручатися, скажімо, внутрішні справи діаспори. Але з другого боку, я не ділю, скажімо, діаспору і на громадян України, і на діаспору, яка живе або мешкає в інших країнах світу. Я розглядаю сьогодні діаспору це як наших співвітчизників, наших братів і сестер, які мають бути об'єднані однією ідеєю – це зміцнення, утвердження і розвитку нашої держави. Це головне. Амбасадор дуже захоплений силою і потенціалом діаспори. Треба лише в плановий спосіб скерувати енергію на вироблення позитивного наставлення світу до України. Я ось сьогодні бачу, як проходить це свято. Мені здається, сильна міграція, сильна діаспора, особливо в Торонто. Перед цим я був в Монреалі. Я бачу, які можливості є, який патріотизм, який ентузіазм, яке бажання, скажімо, бачити дійсно міцну, незалежну світову європейську державу, нашу державу Україну. Але це треба якось каналізувати, цілеспрямувати, зорієнтувати, скажімо. Для нас дуже важливо в політичному плані, я скажу вам відверто, це не хотілося б вживати таке слово, скажімо, як лобізм. Лобізм, який давав би можливість створювати прихильне ставлення, скажімо, до нашої держави, прихильне ставлення до керівництва нашої держави, прихильне ставлення, скажімо, до то, що робиться в нашій державі. Прихильне ставлення до надання інвестицій нашій державі. Прихильне ставлення до започаткування якихось конкретних проєктів, в тому числі Джон Венчес і таке інше, таке інше, таке інше. Тисячі людей. Звичайно, не всі в рівній мірі можуть саме працювати в цьому напрямі, але все ж таки вони можуть працювати. Через засоби масової інформації, через різні зустрічі, через проведення конкретних заходів, культурного характеру, виставки, концерти, кінофільми, передачі відповідні, зустрічі з представниками засобів масової інформації країни перебування, через передачу правдивої інформації про Україну. У такий спосіб могла б українська діаспора, наші брати і сестри, далі думати і працювати, і визначати свою, скажімо, платформу уже на другому етапі. На етапі проголошення незалежності і на етапі безпосередньої розбудови нашої держави. Товариство українсько-канадських професіоналістів і підприємців Торонто закликає вас всі ваші справи полагоджувати у українців. Ми забезпечимо ваше здоров'я і ваш усміх найновішими методами, матеріалами і делікатною опікою. Чолкані компанія Chartered Accountants, податкові та інші послуги для бізнесів, інституцій, професіоналістів та інвесторів. Please contact me for all your life insurance, disability insurance and retirement planning needs. For the Ukrainian perspective on the news, read the Ukrainian Weekly, the only newspaper with a full-time KU Press Bureau. To subscribe, call 201-434-0237. The primary growth plan from the Ukrainian National Association is as special as the child it is designed for. As the child grows, the plan provides increasing life insurance, tax-deferred savings, and the UNA membership offers the opportunity to apply for scholarships and home mortgage loans. Call the UNA at 1-800-670-5463 about the primary growth plan, life insurance with living benefits from your Ukrainian National Association. Бувають дні, коли вам просто не щастить. В такі дні фінансові клопоти найбільш небажними. У кредитівці Святої Марії ми маємо продовжений робочий день та безплатні послуги. Ким би ви не були, ваші центи не менш цінні за ваші доляри. У кредитівці Святої Марії ми дбаємо про ваші центи, щоб доляри дбали самі за себе. Наші рати моргачеві найнижчі. Зайдіть, поговоримо. Welcome to Center Stage. I'm Mikhailo Curry.
As we begin a new season on Kontakt, I would like to reaffirm our commitment to continue to bring you the best of Ukrainian entertainment from across North America and Europe. This summer, I had the pleasure of spending a month in Ukraine, where I assembled a wide variety of concert videos. To celebrate the fourth anniversary of Ukrainian independence, a gala concert was staged at the Ukraina Concert Hall in Kyiv. Join center stage as we take a look at some of the concert highlights. 4,000 people cheered wildly as the famed Virsky dance ensemble took to the stage, opening with the students of the Virsky School, then joined by the entire company. Virsky, capturing the spirit of a new era. Раїса Кириченко touched everyone with her emotional rendition of the song «Моя Україна». Юрій Богатик gives us his interpretation of the song «Два кольори» with words by Дмитро Павличко. Returning home recently from a successful concert tour of the United States, opera star Maria Stafiuk sang Kostanatovsky's Nightingale's Romance. After concert tours to Japan and the US this summer, the Kyiv Ballet was well represented with this pas de deux from Don Quixote. A fourth-year student at the Kyiv Conservatory, Olga Mikitenko has already been signed as a soloist with the National Opera of Ukraine. In October, she starts a 10-country European tour. The male chorus of the National Opera of Ukraine was backed by a full symphony orchestra. Young pianist Alexey Yemsov dazzled the audience. A living legend, Dmytro Natyuk, joined the chorus of the National Opera of Ukraine for the finale, Bortnyansky's Mnohaya Lita. Freedom had a price. The open border policy has meant many Ukrainian performers have relocated, but I think concerts of this magnitude prove that there is still a lot of talent left in Ukraine. I'm Mikhailo Curry, center stage in Toronto for Kontakt. Don't go away, there's much more to come after this word from our sponsors. Meet friends for a nourishing home-style meal or enjoy one of our delicious European pastries with a Turkish coffee, cappuccino, café au lait, or any of our house-roasted coffees. In a pleasant, warm, and aromatic atmosphere, Future Bakery is the perfect place for eating, socializing, casual discussions, or intimate conversations. And before you leave, remember to take home one of our over 28 different types of breads made according to old European recipes. Future Bakery and Café, the perfect meeting place for you and your friends. Пан Станько із родиною, власники крамниць IGA, завжди вдовільняли потреби клієнтів, мешканців околиці, для яких IGA є свого роду домашніми крамницями. Продукти найвищої якості, овочі, ярина, м'ясо, молочні продукти, делікатеси з Європи – ось чим приваблюють IGA. Пан Станько щиро дякує українцям за довір'я, бо саме вони є найчастішими клієнтами українських крамниць IGA. Thank you.
Добрий день, вітаю мене Сирінко Молодь. Я Наталія Немелівська. Обличчя кожної дитини усміхнеться, якщо почує анекдот. Зараз побачимо цікавий репортаж про надзвичайного хлопця, який склав книжку анекдотів для молоді. Цей репортаж приготував Адріан Танчак. Сторінка «Молодь» спонсорована українською кредитовою спілкою. Молодша сестра питає свою старшу сестру. Христю, чи я можу позичити твоє перо, щоб написати моє завдання? А чому ти не лишаєш своє перо? Бо моє перо завжди пише помилки. Добрий день, вітаю всіх глядачів на сторінку «Молодь». Я Адріан Танчак. Якщо ви щойно реготалися, то вам правдоподібно буде подобатися ця книжка. 401 Goofy Jokes for Kids, котрий склав Марко Симотюк із Едмонтону. Ви, може, пам'ятаєте Марка з попередньої програми «Контакту». Тамтого року він склав збірник жартів, які післали йому діти з Америки, України і Канади. Відколи видавництво погодилося видати його книжку, Марко виступав на телевізії і мав інтерв'ю з газетами. В літі Марка запросили до Будинку Об'єднаних Націй в Нью-Йорку. Well, я мав пресову конференцію представити мою нову книжку «401 веселих жартів для дітей». Там я написав, зробив in-house broadcast, і то значить, що всі там дістали тасьму цю пресову конференцію, і вони зробили з тієї тасьмою, що вони хотіли зробити. Марка пресова конференція була спонсорована українськими, американськими і канадськими представниками до Об'єднаних Націй. Мета конференції була дати приклад, як діти можуть допомогти творити злагоду між різними країнами. Марко вірить, що гумор переходить кордони і має силу, щоб єднати дітей по світі. Ідея скласти збірник жартів прийшла на думку Маркові в 6 класі, коли він приготовляв проект для Junior Achievement. Junior Achievement є програма, що навчить дітей про як починати бізнеси і що робити, якби вже почали бізнеси. І бізнес є новий на Україні, і дітей на Україні не знають, що робити, як починати бізнеси. So це би було perfect для дітей на Україні. Було надруковано 10 тисяч копій Марка книжки, і продаж книжки вже принесло 1500 канадських доларів. Ці гроші Марко добровільно подарує двомовним школам, до Junior Achievement і до проекту «Освіта». Well, один треть цієї книжки йде до «Освіта» проєкт. І цей проєкт, що він робить, є, він перекладає medical pediatric, or medical textbook від англійської мови на українську мову. І багато докторів, or лікарів на Україні не знають, що робити in case of medical emergency, і це їм допомагає. We want to break down the barriers of ignorance and the barriers of fear. And we would like to do this by providing up-to-date medical knowledge for the pediatricians of Ukraine. Цей 12-літній бізнесмен вже багато здобув в своєму житті. Він вже відвідав Торонто, Міннеаполіс і Нью-Йорк, щоб представити свою нову книжку. Ще до того, з Марком вели інтерв'ю, телевізійні програми та різні газети. А що наступне для цього молодого бізнесмена? Well, як я дістану назад до Едмонтону, тоді я йду на пластовий табір. І тоді я йду на ще один табір в Скелярські гори. І після того я би хотів мати book launch в Едмонтоні у Audrey's Bookstore. На другий рік є можливість, що Марко відвіде Україну, щоб подарувати дітям американські доляри за їхні жарти, котрі він уживав у книжці. В місяці Марко має таку пораду молодим бізнесменам. Business не є джок. І whatever you do, whatever your goal, keep your eye on the donut, not on the hole. Як ви би хотіли одержати копію, або би хотіли мати більше інформації про 401 Goofy Jokes for Kids, то прошу подзвонити на 1-800-HAHA-FUN. Адріан Танчак для програми «Контакт». Будьмо в контакт! Сторінка «Молодь» – це вияв спілкування української кредитової спілки майбутнім наших дітей. Насправді ми всі повинні брати приклад від такого хлопця.
А на другий тиждень побачимо репортаж про спортове заняття нашої молоді. Zyuzyuka, the premier Ukrainian hotel and resort in the Catskill Mountains of New York State, invites you and your family for great summer fun. This year, Zyuzyuka is offering new lower rates and special discount packages, which mean tremendous savings for you. Enjoy Zyuzyuka's Olympic-sized swimming pool, 7 tennis courts, hiking trails, volleyball court, top-name entertainment, and much, much more in a unique Ukrainian atmosphere. Zyuzyuka can accommodate you for an overnight stay or any number of days. What are you waiting for? Make your reservations today. There's no place like Zyuzyuka. Авіалінії України пропонують вам прямий лет до Львова із продовженням до Києва від 996 канадських доларів і 60 кг дозволеного багажу. Вічлива українська обслуга із двома теплими стравами, а найважніше, що ви у Львові за 8,5 годин. Для клієнтів Domar Travel додатковий бонус – безплатний транспорт зі Львова до Тернополя або Івано-Франківська у дні летів. Звертайтеся до Domar Travel and Tours при 2985 Blue Street West, телефон 236-7546. Domar Travel є офіційним представником авіаліній України в Канаді. Тисячі кілометрів розділяють нас з рідними в Україні. Як допомогти їм у тяжку хвилину? Для цього існує Міст. Міст – найбільша у Північній Америці фірма, яка пропонує понад 200 видів товарів та послуг. Серед них пересилка пачок з новим та вживаним одягом, гарантована достава долярів до рук адресата, великий вибір харчів. Пам'ятайте, Міст – найкращий шлях в Україну. Наша адреса 97 Six Point Road у Торонті, телефон 236-2032. 25 років минуло від заснування Trident Fuel Oils. Огляду на персональну 24 години обслугу фірма осягнула найкращих успіхів. Фірма з'єдналася з Alberta Fuel Oil і надалі старається обслужити своїх клієнтів як найкраще. Направляємо різного роду фурнеси, замовляйте у нас оливу, звертайтеся до мене, Михайло Паньків, на телефон 763-5312. Я не тільки власник, а також кваліфікований механік і обслужу вас як найкраще. Що, коли і де спонсороване кредитовою спілкою «Союз». Об'єднання українських письменників «Слово» та одомівський журнал «Молода Україна» запрошують на літературний вечір у пам'ять Василя Стуса у 10-ту річницю від дня його смерти. Це відбудеться в неділю, 10 вересня, в годині 3:30 пополудня в залі Канадсько-Українсько-Мистецької фондації при 2118А Bloor Street West в Торонті. Доповідь виголосить професор Володимир Шелест. Українська академія танців приймає реєстрацію дітей у вівторок 12 вересня та середу 13 вересня від 7 години до 9 години вечора в школі кардинала Йосифа Сліпого. Лекції танців починаються вже в середу 14 вересня. Український клуб професіоналістів та підприємців Торонто та торговельна палата Канада-Україна запрошують на вечір обміну бізнесу між Сходом і Заходом в четвер, 14 вересня в годині 7:30 вечора в Інституті Святого Володимира. За квитками дзвоніть до Володимира Висоцького на число 925-1256. Наукове товариство імені Шевченка та Товариство українських інженерів Канади запрошують громаду на доповідь «Блискавка Торонто-Кею» із професором Василем Янішевським та Володимиром Шостаком 14 вересня в годині 7:30 вечора в галерії КУМФ. Запрошуємо українську молодь віком від 7 до 18 років зголоситися на переслуховування, щоб стати членами хору «Поліфонія». Це відбудеться в середу 13 і 20 вересня від години 7 до 9 вечора в школі St. Pius X при 71 Jane Street. За дальшими інформаціями дзвоніть до пані Лесі Семчишин або пані Іри Дрогобичкої. Прийняття для фонду допомоги дітям Чорнобиля відбудеться в п'ятницю 15 вересня в годині 9 вечора при 474 Bathurst Street на першому поверсі. Квитки по $65 включають музику, оркестр та перекуску. За квитками дзвоніть на телефон 239-6335. Дирекція і управа рідної школи філії УНО повідомляють, що перший день навчання і реєстрації учнів відбудеться в суботу 16 вересня в будинку Swansea Public School при 207 Windermere Avenue від 9 години рано. Вписи на навчальний рік для учнів рідної школи та курсів українознавства Свято-Миколаївської школи відбудуться в суботу, 16 вересня, почавши від 9 години рано, при 35 West Dean Park Drive в Етобіко. Канадсько-українська мистецька фондація запрошує на відкриття образотворчої виставки картин трьох мистецтв з Литви – Юрія Григоровича, Валерія Лобунича і Володимира Матійка в неділю, 17 вересня, в годині 3:30 пополудня в галерії КУМФ. Українська академія танців влаштовує гольф-турнамент в неділю 17 вересня в Streetsville Glen Golf Club. Турнір включає гру гольфу, бенкет та нагороди. Реєструйтеся вже тепер, телефонуючи на число 416-760-0228.
Дохід призначений на краще приміщення на танці для дітей. Четвертий річний гольф-турнамент для фонду допомоги дітям Чорнобиля відбудеться в п'ятницю 22 вересня в Glen Eagle Golf Club. Вечірнім бенкетом, який включає різні нагороди, буде проводити Тед Волошин. Реєструйтеся вже тепер, звертаючись до Соні Голлі на число 416-767-5917 або до бюро фонду Чорнобиля на число 532-2223. Клуб українських підприємців та професіоналістів Торонто запрошує на відкриття нового сезону із прийняттям в понеділок 25 вересня в годині 6:30 вечора в Board of Trade Airport Club при 830 Dixon Road в Etobicoke. За квитками дзвоніть до Марії Смик на число 234-4480. Ліга українок Канади, відділ Торонто, влаштовує День Ліги українок Канади в неділю, 1 жовтня, в годині 2 пополудня, в Українському культурному центрі при вулиці Крісті в Торонті. Обід з цікавою мистецькою програмою. Капеля бандуристів з Детройту виступить з концертом в Торонті в п'ятницю, 6 жовтня, в годині 7:30 вечора в школі Central Tech в Торонті. Що, коли і де спонсоровано кредитовою спілкою «Союз». Наша сьогоднішня програма підійшла до кінця. Ми будемо дуже раді зустрітися із вами на другий тиждень в цей сам час, де ми, зокрема, побачимо, як на українських оселях проходили літні фестивалі. А ми прощаємося із вами піснею «Моя Україна» у виконанні Раїси Кириченко, музика Миколи Свідюка, вірші Маріки Бойко. До наступного тижня, до побачення. Oh, yeah.